Fierce Ukrainian resistance against Russian aggression continue. Partisans in temporarily occupied Mariupol set a Russian base on fire. At least 4 Russian military vehicles are burned. There is no information about casualties. This are the first satellite images after the drone attack on the airfield in Pskov show damage to at least 2 Il-76 aircraft. Earlier, Ukrainian intelligence spokesman Andriy Yusov confirmed the destruction of 4 and damage to several more Russian Il-76s in Pskov. Part of the airport, where other damaged aircraft could be located, which was mentioned in the GUR report, is not yet visible due to high cloud coverage. Ukrainian forces from the 72nd Mechanized Brigade hit a Russian artillery position with a cluster munition strike. And we know that all of you love Mr. Jaga Jaga, or the Ukrainian drone operator Magyar. Here we have a trilogy of his strikes. This is the first part. Що то не грибарі і точно не землеміри. В будь-якому випадку то предмет, що підлягає опрацюванню пілотами птахів Мадяра, що застосовують народні дрони F7. Дрон на бойовій позиції. Прицілюється. Пішов. Куди? У невідомість. Нічого не видно. Добре. Будемо продивлятися. Так. Так. І ще. О, щось продивляється. Бах! Дивимося те саме без затримок. Пах! Зовні то виглядало ультра скромно. Пуф! Вон там пехнуло. Та й пішов димок. Нема можливості дроном, що фільмує, заглянути прямо у закутки, того ту ціль ніхто би не зараховував у залік. Якби вже за деякий час з патрулюючими цілями ми не повернулись на те саме місце і побачили наступний сюжетик звіту за 30 серпня. Вже вечоріє, рухатися треба шиковно, тож вилітає заряджений борт на наступне завдання, пролітає місце попереднього вйобу, а тут цілий колгосп. Добре, спочатку лупимо, потім розберемося. Падабу! Я не знаю, що там за збіговисько, зараз на паузі акуратно подивимося. От сюди прилетіла камікадзе, котра нас не сильно вразила, щось там пехнула, якась там одиничка стояла у попередньому цьому. І от за 20 хвилин вже темніше, а тут дивимося, що тут є. Один квадрик, другий квадрик і оця буханка. Буханка, ну точно не з Червоного Хресту. Евакуація хрубача. Падабу! Ззовні то виглядало так. Па! Не долетів своєчасно туди дрон-спостережник, тож тільки повіддаль. Одним словом, в тій посадці стояла храбача одиниця техніки. Ми її не ідентифікували, але гепнули. За півгодини вже навколо неї було зібрана купа різного храбачого особового складу на техніці і приїхала евакуаційна буханка. Відповідно, надавати певну допомогу чи вивозити останки. Ну та й буханці трошки перепало. Допускаю, що після цього вйобу сюди ще не одна евакуаційна машина хробаків прибула. View from a Ukrainian vehicle being hit by a Russian kamikaze drone, reportedly causing no casualties or significant damage. Russian propagandists are shocked by the fact that 46% of children in the temporarily occupied areas of the Zaporizhia region wish to study in the Ukrainian language. In their minds, this will lead to lower levels of education.
If I was them, I would be more worried about getting out of there to safety as quick as possible before Ukrainian defense forces reach them. Petrol and fuel have grown in price so much. What's going on? Russian propagandists are outraged. Понимаешь, когда мне говорят о Венгрии, то я всегда у тебя говорил, я и на прошлой передаче, что это такое, если я в собственной стране вижу бензин 95-й уже за 63 рубля, дизельное топливо дороже, чем 95-й бензин, хотя он всегда был дешевле, и тоже 60 рублей. Что это такое, говорю я, элита в собственной стране. Я же не только об Украине говорю, не только об Америке говорю, не только о Венгрии. Я говорю, вот это... Потом вы меня обвиняете в популизме после таких речей. А ты популистский, с народом. Да. Выйдите и поговорите с народом. Я только что поговорил в Северной Осетии, не только в Южной. И они мне то же самое сказали. У нас посевная. Мы урожай должны убирать. А у нас здесь топливо за 60 с лишним рублей. Женя, об этом надо говорить здесь, чтобы президент Говорите, об этом знал. Правильно? Говорите. Элита должна об этом говорить. Вот та самая, которая так насмешливо сказал. А элита новая... Мне совершенно не нравится слово элита, истеблишмент. Женя, Вы превращаетесь в какой-то... Плохое слово. Давай с народом говорить. Вас люди избрали для того, чтобы вы представляли интересы тех людей, которые за вас голосовали. Пришли и опустили бюллетень. Вот, Я об этом правильно, не только конечно. говорю, но и действую. Witnesses share what it's like to survive a massive missile and drone attack on Kyiv. Ukrainian reality. Взривною волною повибивало всі вікна, двері пішли, вхідні посунулися. Злякалися страшно. Потім другий взрив, буквально через пару секунд. Секунд, я знаю, 20-30 пройшло, півминути не пройшло, ще раз взрив був. Часом прибираємо все. Свині, да і все. Люди так не роблять. От це. Тут же ніякого немає, ні об'єкту, нічого немає. Жилий квартал. Зона відпочинку. Ці ракети прилетіли в парк відпочинку. От це так. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Rescues every day. We had a guy last week at 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.